Яра, ще влітку 2014 року я розмістив на своїх сторінках в соціальних мережах відео під назвою «Армія російського бидла штурмує Луганський аеропорт». Нагадаю, саме в компанії Руслана Демченко Єрмак Зеленським розважалися в Буковелі в перші тижні цього року, коли вся світова преса щодня писала про неминучу російську агресію. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. В книзі «Приповісті Соломонових» є такі рядки «Сеат пней раша лотоф ля то цадик бамішпат» – «Погане діло свідчення грішника приймати, щоб праведника на суді скривдити». Попередню програму я присвятив першій частині книги «Ми Белінкет», який розповідав про те, як міжнародна агенція співтовариство журналістів-розслідників докладає максимум шляхетних зусиль, щоб спростувати ті інсинуації, ті конспірологічні теорії кривдників путінських агентів, які намагаються звинуватити у власних злочинах невинних праведників. Йшлося, нагадаю, про злочини росіян та їхніх союзників в Сирії, такі як використання фосфорних бомб та хімічної зброї. Йшлося також про збиття малазійського Боїнга MH17 в небі над Донбасом. Звинувачуючи невинних у своїх гріхах та злочинах, сьогоднішні кремлівські агенти наслідують, так би мовити, традиції своїх попередників кремлівських пропагандистів радянської пори. Нагадаю, що майже 50 років російська пропаганда звинувачувала в катинській трагедії знищенні всієї тогочасної польської військової еліти німецькі війська. 5 місяців тому я присвятив цій трагедії розлогий матеріал на своїй публічній сторінці в мережі Facebook, де наголошував, що це було цілеспрямоване знищення польської еліти. Еліти тієї країни, яка сьогодні надає неоціненну допомогу нашій державі, яка страждає від російської агресії. Адміністрація Фейсбуку чомусь вбачала в цьому матеріалі мову ненависті, і через це мій профіль, на якому на той час було майже 600 тисяч підписників, був забанений. Цей бан діє до сьогодні. На цьому тижні на своїй вже приватній сторінці Фейсбук я розмістив матеріал, присвячений резонансному інтерв'ю, який дав колишній офіцер ФСБ Росії Олександр Лисенков, який нещодавно втік з Росії та попросив політичне притулок в Європі, в якому він розповів про численні злочини, які здійснили за останні роки спецпризначенці спеціального загону «Вимпел» ФСБ Росії, і, зокрема, про організацію та вбивство мого доброго товариша Павла Шереме. Павло, це спецподрозділення ФСБ, который занимается рядом задач. Одна из них – это ведение диверсий на внешнем периметре, то есть это за пределами России. Тогда следующий вопрос. Я очень, да, очень хорошо знал журналиста Павла Шеремета. Подрыв, это человек невероятно мужественный, невероятного интеллекта, принимал участие в съемках нескольких передач с ним, в том числе про общественные наблюдательные комиссии, общественный контроль. И для меня было большим шоком, когда Павла убили, взорвали в Киеве. Что тебе известно об этом? Это еще одна операция ФСБ. Украинским властям и украинским спецслужбам Шеремет не мешал никак. То есть на Украине у него не было врагов даже вот на уровне там, бытовом. То есть, но для Москвы, для ФСБ это был личный враг, да, то есть, учитывая то, что ты озвучил, какие передачи он снимал, да, то есть, ну, не только с тобой, там, с Немцовым и т.д. и т.п., там, много фигурантов было, то есть, это действительно был эрудит, интеллектуал, который подавал информацию так, как она есть, да, то есть, такой... И плюс он был журналистом, который был, пользовался большим уважением и в России, и в Украине, и он мог... Влиять на маси людей, донося їм правду. В цьому матеріалі адміністрація Фейсбуку знов побачила порушення норм цього співтовариства і забанила тепер вже мою приватну сторінку в цій соціальній мережі. Павло Шеремет був моїм товаришем, був соавтором моїх проєктів за
буквально декілька днів до його вбивства в Києві я перебував в Празі в штаб-квартирі Радіо Свобода, де ми погоджували з керівництвом цієї організації наш спільний з Павлом проект, який мав робочу назву «Такое наше времечко», і мав бути сатиричною сторінкою на порталі «Настоящее время». Такое наше времечко. Балконом бьют по темечку. Такие все серьезные. Что грех не пошутить. Позвонили родственники из Тбилиси и говорят, в последнее время люди стали бояться выходить из дому. Всем страшно, грузин хватают прямо на улице, везут в аэропорт и отправляют в Украину работать министрами. Можно уже потихонечку говорить, да? Всем привет от дяди Изи с Хайфы. Это директор артели «На праздный труд». Хочу вам сказать, что власть у России всегда прислушивается к оппозиции. Ставит жучочки и прислушивается. Поэтому мой вам совет. Если вы оппозиционер, так возьмите на полтона ниже. Не ищите себе приключений на нижний бюст. Потому что лучше таки быть богатым и здоровым, чем даже бедным и больным. Для мене, як тоді, так і зараз, було абсолютно очевидно, що саме спецслужби Росії стояли за цим терактом, за вбивством Павла. І тому я так сприймав болісно той факт, що абсолютно безвинні люди, такі як рифмастер Антоненко, провели більше 500 днів за ґратами по абсолютно надуманих звинуваченнях. Нагадаю, що перші особи держави своєю присутністю освітили той ганебний фарс, коли ще до рішення суду, до відповідних процесуальних дій українські патріоти, волонтери, ветерани АТО були абсолютно безпідставно звинувачені в страшних злочинах, і досі перед ними ніхто не вибачився. Як не вибачились, між іншим, і за інші свої вигадки та інсинуації у іншій резонансній справі, де були безпідставно звинувачені українські патріоти, а саме в справі «Вагнергейт». Нагадаю, що саме зусиллями журналістів агенції «Bellingcat» були розставлені, так скажемо, майже всі крапки над «і» в справі «Вагнерівців», яка потенційно могла бути найбільшим успіхом розвідувальних служб 21-го століття, а, на жаль, перетворилося на міжнародний скандал. Ще влітку 2014 року я розмістив на своїх сторінках в соціальних мережах відео під назвою «Армія російського бидла штурмує Луганський аеропорт», де російські найманці прямо на камеру, не стидаючись, зізнаються в своїх злочинах, в участі в міжнародному тероризмі. 86, його ту вулицю смотрели, там якут возле церкви пошел. Я не знаю, тут же є шмель, з ним розказав, он Маугли знає. Откуда родом? Тувы! Тува! О, это там, серьезная тема. Тува, это вам не хуй мясо. Откуда родом? Это Новороссия! Я тоді поставив питання, а чому досі ці особи не ідентифіковані? Такі питання, напевно, виникли у багатьох інших, і саме тоді сайт «Миротворець» почав ретельно збирати всі відомості про цих міжнародних злочинців, зокрема про членів цього бандитського групування «Вагнер». І впродовж 5 років вони змогли накопичити величезний масив інформації, який і став базою для операції «Авеню», яка після викриття «Bellingcat» стала називатися «Вагнергейт». Впродовж років зусиллями спеціалістів як Головного управління розвідки Міністерства оборони, так і Служби безпеки України були зібрані унікальні свідчення, не лише телефонні розмови, в яких найманці беззастережно визнавали свої численні злочини, але й також документи, які вони надсилали на відповідні адреси електронної пошти для того, щоб вихвалятися в своїх досягненнях в лапках на теренах України. Ці надзвичайно цінні свідчення могли бути використані в численних судових процесах проти Російської Федерації в міжнародних судових інстанціях, зокрема і по справі MH17, оскільки принаймні двоє з вагнерівців, розмови яких були записані під час цієї операції, підтверджували свою участь в транспортуванні буку на територію України. Найдивовижніше те, що ці свідчення досі не передані в міжнародні судові інстанції. І унікальна операція, яка мала допомогти Україні засудити не лише виконавців, але й замовників цих злочинів, оскільки були отримані документи, які підтверджували, що за свої злочини
Ці найманці отримували найвищі російські нагороди безпосередньо в кремлівських стінах. Більш ніж дивна поведінка очільників Офісу президента Зеленського дала підстави звинувачувати не лише в службовій недбалості, але й в навмисному саботажі та диверсіях. Декілька моїх попередніх програм «Саундчек» були присвячені найрезонанснішим операціям ізраїльської розвідки Мосад. Так от, з досвіду керівництва цього ізраїльського спецпідрозділу, відомо, що вони ніколи не дозволяли собі подібних вчинків, як це було у випадку Андрія Єрмака. Практика очільників Мосаду, так і всього військово-політичного керівництва держави Ізраїль передбачає дві речі. Вони або взагалі відмовляються від будь-яких коментарів, не підтверджують, ні спростовують цю інформацію, або кажуть правду і тільки правду. Але вони ніколи не брешуть, як це було у випадку Андрія Єрмака. Але не лише Єрмак, але й Подоляк, Арестович, вже не кажучи про Буданова, вони відверто брехали суспільству, брехали міжнародним інформаційним агенціям, спочатку стверджуючи, що взагалі ніякої операції не було, потім стверджуючи, що це все російські вигадки і російські інспіровані провокації, потім на третьому етапі стверджували, що так, операція була, але Україна була втягнута в цю операцію іноземними спецслужбами. Зрештою, для виправдання своєї недбалості або саботажу Офіс президента створив тимчасову парламентську комісію по розслідуванню не лише цієї справи, а численних інших справ, якось прив'язаних до справи вагнерівців. Але діяльність цієї комісії перетворилася на суцільний фарс. Один з випусків мого проєкту «Зералаш», в якому ми розповідали про ганебні прорахунки «Зеленої команди», був присвячений якраз головній особі цієї тимчасової комісії, пані Безуглі. А что, если мы запустим дурочку? Дурочку? Да. Какую дурочку? Запустить дурочку – это значит тянуть резину. А? Рискнем? Рискнем. Взагалі, будемо загальними, точно приєднання передбачуване держави, ну, не, це не була вже приватна історія, точно, це була Російська Федерація і її спецслужби. І також із них, більше 20 брали, за даними, брали участь у конфлікті взагалі під час подіях, щодо, які є збройною агресією Російської Федерації на Сході. Я, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля. Можливо, єдиним позитивним результатом діяльності цієї комісії став той факт, що зрештою було підтверджено, хто був головним винуватцем зриву цієї потенційно найуспішнішої операції українських розвідслужб. Саме Андрій Єрмак в вирішальний день 24 липня 2020 року, перебираючи на себе функції Верховного Головнокомандувача, дав розпорядження начальнику Головного управління розвідки пану Бурбі призупинити цю операцію, що зрештою неминуче призвело до її зриву. У своїх численних інтерв'ю, які керівник Белінкету Христо Грозів дав за останній рік, він неодноразово ставив риторичне питання, а чому досі ніхто з урядовців, ну, включно з президентом Зеленським, не дали адекватної відповіді, які були легітимні причини для скасування потенційно найуспішнішої операції українських розвідувальних служб. Одним з головних питань в справі вагнерівців лишається, хто саме був джерелом цього зливу, цієї інформації або до російських, або до білоруських спецслужб, які, зрештою, дали можливість заарештувати вагнерівців на території Білорусі. Одним з потенційних джерел витоку цієї інформації був звільнений на цьому тижні перший заступник голови Ради національної оборони та безпеки Руслан Демченко. Саме з Русланом Демченко був пов'язаний найскандальніший епізод останньої прес-конференції президента Зеленського, на якому Юрій Бутусов докладно розповів про всі звинувачення по відношенню до цього потенційно найнебезпечнішого російського агента в українському керівництві. Пане Верховний Головнокомандувач,
16 червня 2020 року ви призначили на нову посаду начальника комітету по розвідці, тобто керівника всієї розвідки, Руслана Демченка. Це колишній заступник міністра закордонних справ часів Януковича, співавтор ганебних харківських угод, які віддали Крим росіянам. Це людина, яку ви призначили всупереч закону о люстрації і незаконно викреслили з списку люстрованих. Після його призначення 1 липня була одразу провалена спецоперація по постачанню клістронів в Україну. 8 липня провалена спецоперація ГУРМО по постачанню клістронів. Да, Збройні сили писали в Фейсбуці. Да, і 8 липня був провал спецоперації по захопленню тюрми «Ізоляція». Була теж затримана наша група розкрита ГУРМО. І вже 29 липня була провалена спецоперація по вагнерівцям. Нагадаю, саме в компанії Руслана Демченко Єрмак з Зеленським розважалися в Буковелі в перші тижні цього року, коли вся світова преса щодня писала про неминучу російську агресію, про плани Путіна захопити українські території. Але замість того, щоб будувати нові лінії оборони та проводити мобілізацію, будувати загони територіальної оборони, Зеленський після пляшки-горілки розповідав нам про травневі шашлики. Наостанок лише дозволю собі повторити, нагадати, що не всі крапки над «і» розставлені в цій історії. І та розгорнута розповідь про цю операцію, яку Христо Грозів обіцяв ще рік тому, так і не вийшла ані в ефірі CNN, ані на платформі Netflix. Христо Грозів стверджує, що він утримується від публікації наступних матеріалів по цій справі для того, щоб не підігравати комусь в внутрішньополітичній боротьбі, яка може бути недоречною в час протистояння з найпідступнішим та найсуворішим ворогом. Але саме в час протистояння з цим ворогом неможливо толерувати присутність його агентів в вищому політичному керівництві нашої держави. І з іншого боку, я не знаю, чи доречні ці паралелі, але так само можна було під час В'єтнамської війни вимагати від журналістів-розслідників, які займалися Вотергейтом, призупинити публікацію матеріалів, пов'язаних з цією справою, щоб не допомогти демократам боротися з республіканцями в Сполучених Штатах. Але так чи інакше не будемо знецінювати зусилля співтовариства журналістів-розслідників, які працюють на платформі «Берінкет». Нагадаю, що як книга «Берінкет», так і книга «Мосад. Найвідоміші операції ізраїльських спецслужб» в достатній кількості є ще на полицях нашого книжкового клубу. Тож, панове, завітайте на сторінку книжкового клубу Дмитра Чкалкіна. А поки що до нових цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!